Вітаю вас. Ви дивитесь новини. У студії з вами я, ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Для 12 дітей провели майстер-клас зі швидкочитання. Понад 50 тисяч гривень зібрали на лікування дітей у Тернополі. 10 тернополян взяли участь у вишколі ветерани-патріотам. У Тернополі розпочалась особиста першість обласної дитячо-юнацької спортивної школи з літніх видів спорту з важкої атлетики. У Тернополі в книгарні «Є» відбувся майстер-клас зі швидкочитання за методикою Андрія Сподіна. Участь у ньому взяли 12 дітей віком від 8 до 15 років. Перед початком заняття в учасників перевіряють швидкість читання за одну хвилину. Переверніть на другу сторону. Це там самий текст. Знайдіть це слово. Майстер-клас із швидкісного читання проводить сертифікований тренер Ніна Лозова. Метод мегашвидкочитання допомагає, звичайно, дітям у навчанні. Для чого його застосовувати? Для того, щоб привити любов до читання. Мозок працює настільки, що він вже не читати, не хоче. Це по-перше. По-друге, дається набагато часу витрачається на домашні завдання. Діти їх за 30 хвилин пропрацьовують більше часу для саморозвитку, для самовдосконалення, допомоги батькам. Закладається фундамент для вивчення іноземної мови. Мозок працює швидше, значить, ви швидше можете вивчити англійські слова і навіть таку мову, як китайську. Це завдання лабіринт. Для запам'ятовування слова вписують у клітинки. Галина Олійник привела на заняття доньку Марію, щоб покращити швидкість читання. Про цю методику я взнала вперше в бібліотеці обласній для дітей. Там теж проводився тренінг. Звісно, хочеться, щоб дитина читала, багато знала і більше собі для себе відкривала всього нового. І на майбутнє воно буде набагато краще дитині сприймати і уяву. Я хочу навчитися швидше читати, хоч я вмію добре читати, але все одно хочеться якось попрактикуватися. А так, то чому би не вдосконалитись? В суботній вечір мав бути скучним, то чому б не прийти? Щось таке. Марія Котенко, Андрій Бодак, новини. Десять тернополян взяли участь у вишколі ветерани-патріотам. Вони вчилися стріляти з автомата та пістолета у мультимедійному тирі юридичного факультету Тернопільського економічного університету. Детальніше у сюжеті Богдани Сарабун. Черговий вишкіл ветерани-патріотам проводимо в розв'язі кількох інструкторів і наших постійних курсантів, нових курсантів. Так? Значить, сьогодні пам'ятаємо, сьогодні перший раз проводимо вишкіл в мультимедійному тиру. Працюємо з короткими і з довгими стволами, тобто будуть моделі під калашник, самих різних модифікацій і кілька різних пістолетів. Вишколи ми проводимо зі своєю та орендованою, скажімо, імітаційною зброєю. В основному це макети масштабу габаритні, тобто повністю аналогічно звичайній вазі, автомат виглядає так само. Теоретично все розбирається, все працює, на ньому можна любі комбінації розборки, створки показати. Єдине, вони не стріляють, і автомати не стріляють. Є автомати СХП, тобто спеціально зроблені під стрільбу холостими набоями. Вони імітують повністю постріл. Це коли нам треба пропрацювати, щоб людина переборола психологічний страх самого пострілу і так далі, звуковий той бар'єр і так далі. От. Ну і є, крім того, сьогодні ми маємо з собою страйкбольні приводи. Це електронно-механічні приводи, повністю змодельований. Там є в нас АКСУ, є різні види автоматів Калашникова, і є там різні види там М16, ще там всякі.
ну, різні ми маємо, різні використовуємо. Якщо по довгих і по коротких, ми маємо пістолети, там берети, вони теж всі повністю електроприводи, тобто це не справжня зброя, це спеціально електроприводи, які стріляють пластиковими кульками 6 мм в діаметрі і там в залежності від необхідності від 20 до 26 грам ваги. Повернули, віддернули. Запустили. І звідси вже ви дивитесь вперед і підставляєте свій пістолет. Зрозуміло? І тоді... Я прийшла сюди вперше, мене запросила моя подруга, і в дитинстві я дуже любила стріляти, і от пройшло років на 10, і я вирішила знову піти, мене запросили, і я надзвичайно тішуся цим досвідом, бо це неймовірно, і я тішуся своїми результатами. Мене навчили ці стійки, мене навчили влучно цілитися і тому подібне. Сьогодні навчився тактично стріляти і вчився чуть цільно стріляти. Чемпіонат першості дитячо-юнацької школи з літніх видів спорту з важкої атлетики серед учнів від 7 до 17 років відбувся у Тернополі в палаці спорту «Текстильник». Участь у змаганнях взяли 50 учнів дитячо-юнацької школи з літніх видів спорту. У дівчаток від 49 до плюс 71, і в хлопчиків теж у найменші 49 кілограмів, і найважчі понад 89 кілограмів. Це закінчення року, і ми зробили в першу чергу для груп початкової підготовки, для найменших, які вперше приймали участь. Вже пройшов з вересня у місяця у деякий період, вони вже щось навчилися, і потрібно для спортсмена є підготовка і обов'язково повинен бути старт. Зараз робить поштовх закидальська Софія у ваговій категорії 64 кілограми. Софія Закидальська здобула перемогу у своїй ваговій категорії. За її словами, тренується 4 рази на тиждень по 3 години. Емоцій просто море. Дуже рада. Я дуже довго билася до цього результату. Нарешті надію, що результат скоро буде ще більше. То що я дівчина, це ще не означає, що дівчата не можуть займатися таким видом спорту. Цим спортом можуть займатися абсолютно всі. Хто хоче займатися, є бажання, будь ласка. Володимиру Семенині 12 років. Він вперше бере участь у змаганнях. Мені важка атлетика просто більше подобається з усього. Хочу класно виглядати, мати біцепси, трицепси і всякі таке інакше. Ми приїхали тільки так, щоб подивитися. Ну, так, перший раз на змагання. Але якщо займу якесь місце, то і так буде добре. Глинський Богдан робить поштовх у ваговій категорії 49 кілограмів. Хочу бути сильним. Мені це подобається. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини. 10 переможців та призерів змагань нагородили грамотами та медалями. Понад 50 тисяч гривень виручили сьогодні на благодійному розпродажі 9 картин Христини Снігур у Тернополі. Розпродаж відбувся під час презентації благодійного фонду «Еволюція душі». У ньому взяли участь 50 осіб. Сьогодні подія – це офіційне відкриття благодійного фонду. В першу чергу діяльність фонду буде спрямована на допомогу хворим дітям. Ми об'єднані спільними життєвими цінностями і спільним баченням того, що треба робити світ краще. Саме це є такою основним моментом, яким ми керувалися при створенні фонду. Засновниками фонду є Ігор Слободянюк, Юрій Киричок, Катерина Вустич та Христина Снігур. Перед початком благодійного розпродажу картин вони розповідають про діяльність благодійного фонду.
Це тільки безготівкова форма. Ми готівку видавати не будемо. Сьогодні в кожної людини є, в принципі, і в сім'ї, яка потребує щось, чи якийсь заклад, в них є всі поточні рахунки, розрахункові, карткові рахунки. Тому що на нашому ми тільки будемо працювати в такій формі. О 17-й годині розпочинається благодійний розпродаж картин Христини Снігур. Учасникам пропонують 9 лотів. Перший лот про дари, але це про дари, які навколо нас, про людей рідних, які поряд з нами крокують. Це про кожен подих, про природу, про дружбу, про любов, про ті всі дари, які є навколо нас. Картину купує Сергій Кічула. Картину я придбав за 8700 гривень. Отож, товариство, 5100 гривень. Недавно був День Ангела Зоряни, в моєї рідної сестри Зоряни. День Ангела, то я сьогодні її подарую на ім'я. Після продажу картин Катерина Вустич оголошує зібрану суму. Аукціон закінчено, і на аукціоні загальна сума, яку зібрано, це 51 420 гривень. Крім того, ще до початку аукціону була викуплена одна картина із колекції Христини Снігур, і вона вже летить в Штати. За цю картину було виручено 1500 доларів, які також підуть до коштів фонду і будуть спрямовані на благодійність. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів, новини. За словами директора благодійного фонду «Еволюція душі» Юрія Киричка, кому передадуть зібрані кошти, організатори розпродажу повідомлять на офіційному сайті фонду. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що залишалися з нами. Аби завжди бути у курсі подій, долучайтеся до нашої Facebook-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». До нових зустрічей!